Доброго дня, дорогі друзі! Ми раді вітати вас на звітному концерті вокального колективу Ice Cream, центру дитячої та юнацької творчості. Вокальний колектив Ice Cream розпочав свою роботу у 2004 році в центрі дитячої та юнацької творчості під керівництвом досвідченого педагога Олени Куценко, яка закінчила Кіровоградське музичне училище та магістратуру Харківської державної академії культури за фахом хормейстер-диригент. Олена Куценко творча, неординарна. Вона не тільки викладає, а й сама прикрашає своїми яскравими виступами різноманітні концерти. А у 2011 році вона стала переможцем популярної шоу-програми «Караоке на Майдані», яке проходило у нашому місті. Отже, навчатися основам вокального мистецтва під керівництвом Олени Миколаївни – це означає брати найкраще у найкращого педагога. Перебуваючи у постійному творчому пошуку, колектив Ice Cream випробував себе у різних жанрах – фольклорному, ретро, та все ж таки зупинився на естрадному вокалі. Колектив Ice Cream – це чудова сім'я, в якій кожен вихованець відчуває свою значущість, індивідуальність, неповторність. Колектив відомий своїми прекрасними, талановитими солістами, які є постійними учасниками всіх заходів Центру дитячої та юнацької творчості та міських заходів. Солістка Ольга Дейкун, яка сьогодні вийде на цю сцену, є лауреатом другої премії Міжнародного фестивалю дитячої творчості «Золотий лелека», а також учасницею обласного фестивалю, присвяченого Міжнародному дню землі. Протягом року вихованці плідно працювали, і сьогодні вони хочуть поділитися з вами, шановні світловодці, своїми талантами, подарувати вам часточку своїх дитячих, таких щирих сердець. Та напередодні прекрасного свята Святої Трійці та дня народження нашого улюбленого міста влаштувати незабутнє дійство дитячої творчості. Отже, можна безкінечно говорити про талановитих вихованців ансамблю Ice Cream. Та краще побачити і почути. І першими на цю сцену вийде молодша група ансамблю, вихованці якої лише рік займаються вокальним мистецтвом. Але не дивлячись на це, сьогодні доведуть, що головне не роки занять, а наполегливість під час них. Тож зустрічайте, молодша група ансамблю Ice Cream з піснею «Коли співають діти». Ти на прилав.
велика і могутня держава моя, і ніби мурашка у ній живу я. Безмежні простори, ліси і поля, багата і щедра родюча земля. Моя Україно, ти нене моя, моя Україно, люблю тебе я. Зустрічайте соліста ансамблю «Айскрім» Михайло Кобилкін з піснею «Я українець».